знать, чем есть. А где протокол? Олежка, посмотри мне где-то там. Да, да. Да, я ему давал. У тех может быть, они вторые заполняют. Посмотри папочку. Блядь. Да, блядь. Капитан, спаси, я же не могу без него. Саша, принеси протокол, Саш. Я остановил. Що ж, друзі, наступний матч між командами РВС Банк та МФК у нас розпочався, вже хвилина пройшла, поки що рахунок 0-0, без особо, небезпечних моментів поки що, без гольових. Щодо складів команд, два колективи у нас сьогодні, в принципі, в непоганому зборі. Можливо, десь не вистачає МФК захисників. Немає Сіренко, але є Грішин, є Мацюк, є Скопіч, є Кравцов, Сергій Ананко, тренер граючий, зараз на зміні поки що. Буде розпочинати він. Зараз Кравцов прокидання робить. Кравцов! Кравцов з м'ячем! Там могло бути небезпечно біля воріт команди. Могло бути небезпечно. Антон Лушак. Не вибиває у нього Скопіч м'яч. Забиває м'яч Євген Кравцов, робить рахунок 1-0 на користь МФК. Євген Кравцов забиває рахунок на 4-й хвилині, вже у нас на користь МФК. Ну, дивлячись на склад команди, речі, які я ще не сказав вам, давайте зараз проговоримо. Склад команди РВС Банк, четвірка.
Заболотний Андрій, 11-й Коновалов Євген, 12-й Антон Лашак, 10-й Антон Нікітов, 7-й Ігор Поліщук. Також у нас 9-й Степанчук Олександр, без номера Томасов Василь. Це трошки помилка, напевно, що тому що дев'ятка у нас не Степанчук, а Скриник. Скриник є у нас в заявці. І зараз другий м'яч забиває 25-й номер. Це Скопіч Юрій. І віддав йому передачу Євген Кравцов. Ну, дуже цікаво. ФК веде з рахунком 2-0. Чесно кажучи, Сергій Ананко, граючий тренер команди МФК, не очікував такого результату. Перед поєдинком він трохи скептично відносився до цього матчу, тому що він казав, нема захисників там всієї обойми, нема Сіренко. От зараз Грішин перехоплення, можна атакувати. Грішин, передача, Скопіч. Знову на Грішина, це можливо могла бути помилка, але ніхто не зреагував на цей м'яч. Скриник віддає направо, Нікітов. Нікітов собі катить, буде бити. Скриник. Технічний гравець, Скриник. Зараз робить прокидання, це фол все ж таки. За лінією, це фол від МФК, це перше командне порушення. Один командний фол є в активі МФК, але вони виграють з рахунком 2-0. В принципі, зараз Антон Лушак. Біля м'яча. Кіто з м'ячем. Дає передачу, Антон Лошак атакує, Лошак дає в спину Нікітову, трохи незручно. Антон Нікітов на Поліщука. Поліщук такий парубок, який любить брати м'яч та просто бігти вперед. Щодо складу команди МФК, це четвертий номер Сергій Ананко, сьомий Бабіч Андрій, 99-й Руслан Грішин. 10-й номер Євген Кравцов, 5-й Микола Мацюк, 11-й Олександр Скопіч, 25-й номер Скопіч Юрій та перший Цвілій Олександр. Скриник, йде назад передачу, і Антон Лошак з м'ячем. Підігрує. Євген Коновалов вийшов. Кравцов! Євген Кравцов міг забити тільки що. Знову вводять м'яч гравці РВС. РВСівці не знають, що робити, поки що з Коновала вийшов у нас на поле. Не знаю поки що, що йому робити. Скопіч. Кравцов. Непогано. Задумка була від Кравцова. Коновалов.
Євген Коновалов. Відпасовує назад. Нікітов. Знову на Коновалов. Напевно, що зараз Коновалов буде пробувати. Сергій Ананко з м'ячем. Дає не точно. І все ж таки забиває. Антон Нікітов з передачі Коновалова. На 10-й хвилині зустрічі. Рахунок 2-1. Попереду АМФК, але знаючи той потенціал, який є у команди РВС Банку на даний матч. Навіть на даний сезон. Коновалов з м'ячем. Працює назад. Заболотне. Заболотне з носка пробиває. Заболотний з м'ячем. Заболотний. І дає назад. Дає вперед навіть на Антона Лашака. Розгортає Коновалов зараз. Сергій Ананко. Можна бити і буде аут. Сергій Ананко думає, що робити. Ананко як обігрує зараз. Друзі, нічого собі. Сергій Ананко дуже-дуже непогано обіграв зараз свого опонента Нікітова своїми довжелезними ногами. М'яч квадратний, да? М'яч п'ятерка, понял? Так в натурі. Коновалов, Коновалов з м'ячем, Коновалов розряджає свою гармату, але там Олександр Цвілій дуже непогано відпрацьовує у нас на воротах. Зараз передача на Коновалова, вона приходить Юрій Скопіч. Скопіч віддає направо на Грішину. Грішину в центр прибирає, але там Коновалов. Технічний гравець. Один, напевно, що з самих технічних зараз знову. Андрій Заболотний. Від нього вийшов м'яч. Треба вводити. Зараз Грішин, скидка на Бабіча.
трошки час вже вийшов для воду м'яча і буде аут для команди РВС Банк. Слон-скринник. Слон-скринник, напевно, з Заболотним два самих таких технічних гравця в цьому дивізіоні. Ну, в команді РВС Банк так точно, а може навіть і дивізіону. Колись я пам'ятаю, що Руслан Скриник дуже ефектно зробив на одній з грі фінт Радугу. І в нього вийшло, і там навіть була гольовий момент. Дуже небезпечний. Яке прокидання зараз робить Руслан Скриник. Тайм-аут бере команда РВС Банк. І порушення правил від РВС Банку. Ну і продовжується у нас поєдинок між командами РВС Банк та МФК. Будемо включатися зараз в коментування, трохи тут таких технічних моментів. Зараз, в принципі, був момент у РВС Банку, але вони його не змогли розіграти певним чином, як хотів цього гравець команди РВС Банк. Зараз момент, Нікітов, але Цвілій. Цвіліти – це та стіна, яка допомагає МФК досягати їхніх результатів. Олександр Цвілій, воротар команди МФК. Не раз він попадав у збірні туру і зараз знову тащить. Зараз він знову тащить цей момент. Вище воріт пробувають.
Кравцов, Кравцов, момент, забиває Євген Кравцов, друзі. Після тайм-ауту, як цього гравця це все виходить робити на 17-й хвилині зустрічі. Євген Кравцов робить рахунок 3-1 на користь МФК. Тільки РВС Банк тут на бровці казав, треба забувати, зараз їх затащимо, зараз все зробимо. Як тут же забиває Євген Кравцов. І просто... І зараз є момент, ще один може забивати, ще Євген Кравцов. І поперечина, друзі. Микола Мацюк, капітан команди МФК. Після того, як Євген Кравцов завівся вже, Микола Мацюк влучає в поперечину. Три-один рахунок. Зараз Скопіч з м'ячем. Скопіч віддає передачу. Скопіч можна віддавати. Скопіч. Але м'яч був у Кравцова. І Кравцов пробив невлучно, не в ворота. Коновалов. Коновалов. Олександр Цвілій буде вводити далеко? Ні. Все ж таки Грішина м'яч. Грішин, як же ж атакує зараз? Непогано МФК. Микола Мацюк. Микола Мацюк з носка пробуває. Заболотний віде передачу на Коновалова. Коновалов. Ще півтори хвилини, друзі, грати. Грішин, Грішин з м'ячем проти Томасова. Грішин не забиває. Скільки моментів вже. А МФК не вирішує ці моменти. МФК не забиває, але я думаю, що рахунок повинен бути навіть більше. Там Цвілій відбуває зараз. Залишилось трохи більше хвилини. Антон Лошак. Чи буде обігрувати? Ні. Проте... Який постріл Коновалова. І зараз тащить Олександр Цвілій цей постріл. Знову Цвілій відбиває. 30 секунд, друзі, залишилось у нас до кінця першого тайму. Рахунок 3-1, нагадаю, на користь МФК. Зараз Коновалов розряджає гармату і швидка контратака від команди МФК не виходить. Швидкої атаки. 5 секунд, друзі. 5 секунд. Зараз завершиться у нас. Перший тайм завершився. Несподівано, але рахунок на користь АМФК. Попроси.
Я извиняюсь. Можете подать, вон упала штучка черненькая возле забора, вот где мяч. Чуть правее, правее. Вон там такой типа поролончик черный, правее. Да, да, да. Ой, бля. Сейчас. Есть контакт. Спасибо. Коля! Тренер команди МФК потребує, щоб колективи грали трошки нижче. Їхній колектив грав трохи нижче. Коновалов, Коновалов п'ятою, і там Ігор Поліщук також пробиває вищий воріт. Коля, якщо є хвилина, нікому взяти, ти знаєш, де вона? Спроси у... Да, да, візьми бутильок. Непогано. Коновалов пробиває, але Олександр Цвілій, в принципі, контролює цю гру. Зараз вкидання на Ананко. Ананко! М'яч у Тумасова. Тумасов. Гра дуже-дуже... Криник дає, Скопіч перехоплення робить, Скопіч віддає передачу, там Грішин. М'ячем можна відпрацьовувати, Коновалов не хоче, вже грає другу гру. Скриник. Руслан Скриник, можна на дальню робити постріл, але там Ананко. Ананко знову відпрацьовує. Ігор Поліщук з Нікітовим перепасовується. Нікітов. Непогано, непогано Антон Лошак це робить, але... Цілія просто так не пробити, друзі. Це не просто воротар, він пройшов непогану дитячу школу імені Василя Яна. Нікітов з носка б'є, але не точно. Ну, які зміни на чужому м'ячі? Тумасов. Тумасов непогано грає. Антон Лошак. Антон Лошак всередину пробиває і Цвілій тащить цей м'яч. Грішин. Грішин непогано Скринника обійшов. Але зараз буде в нього ще два опоненти. І все ж таки Ігор Поліщук відібрав цей м'яч. А тепер час Скриника накручувати свого опонента. Нікітов. Заболотний. Заболотний віддає передачу. Скриник. Скриник. Віддає передачу. Ох, дев'яточку летів м'яч. Але Цвілій відбиває.
Скриник з м'ячем. Руслан Скриник пробиває не точно. Ну, ударів дуже багато у РВС банку. Прямо, ну, багато-багато-багацько. Але вони всі, як то кажуть, у молоко, всі якось вище воріт. Нікуди не летять, крім як в цвілія, або вище воріт, або в бік воріт. Якось не виходить зараз у РВС банку. По якості гри комбінаційні. Вони, а вже ж переважають свого опонента, якщо так казати, з коментаторської трансляції, так, з коментаторського місця, комбінують, прижимають. Ну, все ж таки, МФК сьогодні від захисту дуже багато відпрацювало. І ось знову цвіліт. Якось так РВС банк обстрілює своїх опонентів. Ще 10 хвилин, не 10, а більше грати. Не точно Руслан Скриник віддає. МФК відкладений фол. Перше командне порушення у МФК. Заболотний. Дача Коновалов. Коновалов б'є, але цвілі тащить. Поліщук. Ну, якщо так чесно кажучи, то не знаю. Дуже забагатько ударів треба порахувати у РВС банку, скільки вони нанесли по воротах колективу. Зараз Сергій Ананко з м'ячем розгортається. Буде з лівою бити? Ні. Тайм-аут беруть команди. Thank you.
Дальні постріли. Скопча нічого не дає. Трохи починають вже на тайм-ауті сперечатися гравці РВС Банку. Ну, в принципі, все логічно, тому що вони знають, що вони можуть, але в них не виходить. Хто буде тією силою, яка все ж таки Коновалов б'є. Ну, Цвілій просто божила сьогодні. Якщо команда МФК виграє, я думаю, що Цвілій буде головним номінантом на гравця матча, тому що, ну, таку кількість пострілів я вже нарахував 14 у другому таймі. Знову б'є Руслан Скринів. 15-й удар. Коновалов. Вбиває м'яч. Передача. І Скопіч покотився і відбив. Відбився м'яч. Коновалов. Скриник. На Коновалова. Руслан Скриник. Можна бити. Знову вище варіт. І все ж таки забиває Руслан Скриник. Руслан Скриник забиває. На 36-й хвилині зустрічі Коновалов у нас віддав передачу і Руслан Скриник забив цей м'яч. Рахунок стає 3-2. Попереду РВС Бан, попереду АМФК, прошу вибачення. Але тепер є ще трохи часу, є ще Лошак Антон не забиває. Треба щось вирішувати зараз колективу РВС Банк, якось комбінаційно зробити. Ну, цю передачу Антона Лошака вже читають всі гравці турніру. Зараз поміж ніг прокидує Руслан Скриник, б'є і буде кутовий. Піджали гравців МФК зараз РВС. Ну, коли залишається вже трохи менше 5 хвилин, то нічого не скажеш. Шістнадцять хвилин зіграно. Передача Антон Лошак проти Грішина. Грішин віддає передачу на Скриника. Скриник. Скриник. Передача на Антона Лошака не доходить. Руслан Скриник віддавав, але Грішин Руслан. Він прочитав цю передачу. Нікітов буде бити, буде кутовий удар. Три хвилини залишилось. Скопіч намагається зараз Цвілій швидко ввести м'яч в гру. З
Зараз я думаю, що Сергій Ананко не дасть просто так виграти Антону Лашаку. Можна сказати, що це дербі, тому що дані колективи, до речі, згадали тільки в кінці цього матчу. Цікавий факт зараз, поки рахунок у нас 3-2, так, також цікавий. Згадали ми, що Сергій Ананко, до речі, являється, ну, і Антон Лошак, гравець команди РВС Банк, і Сергій Ананко, у нас гравці, вибачаюсь, даних команд, також працюють на нашому турнірі. Антон Лошак на адміністраторській функції, ну, а Сергій Ананко наш штатний фотограф турніру. Ось так дуже приємно, коли самі ж організатори грають у нас і ведуть свої команди до перемог. Ні, це все ж таки не рука, друзі. Дві хвилини, друзі, залишилось до кінця матчу. Передача на Скриник, а Скриник буде обігрувати Бабіч. Дуже-дуже-дуже емоційно програють РВСівці. Емоції переповнюють. Зараз Сергій Ананко несеться і вставляє Антон Нікітов. Вставляє. Це перший командний фол. Всього-навсього наприкінці другого тайму. Нікітов. Хвилина залишилась, треба забити для того, щоб хоча б нічия була. Чи було порушення? Ні, прямо з-під ноги вибив. Заболотний з Нікітовим. Заболотний. Де не Нікітова? З носка пробиває штанга, друзі. Штанга. 15 секунд залишилось. І тепер вводить м'яч у нас колектив команди МФК. Скопіч. Скопіч вперед. Туди закидушка. Руки поставив. Це порушення правил для МФК. Другий командний фол. І залишається у нас 2 секунди. І матч завершено. Матч завершено, 20 хвилин другого тайму вийшли, навіть паузи ми ставили, коли були такі моменти. Рахунок 3-2, перемагає МФК. 3 очки. Однозначно гравцем матча буде у нас